Благодійний ярмарок під такою назвою у середмісті Івано-Франківська організували місцеві підлітки. Ласощі, музичні виступи, лекції та аукціон – усе це заради того, аби зібрати гроші для наших захисників. Більше бачив наш Денис Лужний. Майстер-класи, ласощі, новорічні іграшки та вироби з дерева. Усе це можна було придбати на благодійному ярмарку. Ми розуміємо, що зима буде важкою для всіх, особливо для військовослужбовців, і ми мусимо чимось допомогти. Було одноголосно прийнято рішення, що варто провести такий благодійний захід під назвою «Хто, як не ми, ми молодь». Ми своїм прикладом хочемо показати, що учні теж можуть щось зробити, і додати такої мотивації для учнівських самоврядувань інших міст, таких як Львова, Вінниці, Тернополя і так далі. Поблизу Франківської ратуші кількадесят яток. Свою продукцію там продають школярі. У нас є в наявності свічки, підсвічники, дуже багато домашньої випічки, тому що ми більше за домашню випічку, ніж за куповану. Також у нас є такі кейк-попси, які робились самостійно. Ось такі заколочки, ведмедики, браслети. І також у нас є бейджики, які ми даруємо за донати нашим покупцям. Задля доброї справи і вихідного не шкода. В теперішній час і взагалі протягом вже довгого часу це реально дуже важливо для нас допомагати, підтримувати різними способами. Дуже класна організація на рахунок цієї ярмарки, тому що і у нас гарний настрій, і те, що ми збираємо гроші, теж додає настрою нашим захисникам. Наші знімальні групи тут раді. За те, що дійсно дали нам спеціально для нашого мікрофона синьо-жовтий оберіг, чи як би це правильно назвати? Так, це оберіг. Дякую. Дуже дякую. Все, гарного вам дня. Гарного дня. Підтримали Збройні Сили України, після чого отримали ось таку українську символіку, завдяки якій наша робота надалі буде набагато легшою. Цю жінку звати Лідія. Пройти повз ярмарок і не долучитися до доброї справи не змогла. Я взяла цю новорічну підставку, тут сісне, і тут ще всякого про армію, про Україну. Ще тут щось я магнітик купила, віримо в ЗСУ. Пані Лідія з Константинівки, тому щоразу долучається до схожих акцій на підтримку наших захисників. Ми заінтересовані, щоб там була перемога, скоріше хочеться додому повернутися, тому як тільки можемо. Потішити близьких та допомогти українським військовим хоче і пані Валентина. Купила подарунок для дитини. Для своєї коліжанки, в неї хлопчик 4 рочки, так я купила такий подарунок на Новий рік. Хто як може, так і підтримує, я так рахую. Може ярмарками, може хтось чимось другим, ну кожен підтримує як може. Так що тут вже все залежить від людей, як вони порахують. Підлітки запевняють, це не останній такий ярмарок. Схожі акції планують організовувати і надалі.